Ви вже здогадалися, де я знаходжуся. Їдемо з коневом. Файно, їдемо зараз на одне місце, на одну справу, але так, щоб денька ніхто не знав. Не пишіть в коментарях, куди ми їдемо, поняли? Щоб ми теж не чули, бо там це на справу треба приїхав, взяв і поїхав. Там не треба сі тусувати, знаєш, світити дальнім світлом. Будь людиною, взяв і викохті. Воно вже одлежалось, там все файно, як положено. Не треба, щоб більше лежало, бо якщо я зараз не заберу, то заберемо тежко. Зранку встав, одівся, отако подивіться, файно. Штанішки свої трендові, матерну жилетку. Це все файно, оригінал взяв і футболочку. Все файно. Їдемо зараз. Діану брав не буду, бо це зараз тільки приїдеш. А ми їсти будемо, а там те, а ми ще до якої години будемо, а ми ще тут довго будемо. Руслан, а я змерзла. Треба приїхала, легенько взяла і погнала. Знаєш? От таке сільське життя, рибки. Треба завжди бути в роботі і в роботі. Не будеш працював, не будеш їв. Що?